Мелодія і поезія переплелися долями, як дві рідні сестри. Пісня має неабияку силу, а буває, дає крила людині. Як боляче, коли ми втрачаємо творців, і приходить думка. Цінувати їх, як і кожну людину, потрібно за життя. Та завжди так виходить у нашому коловерті подій, цій щоденній суєті, і згадуємо про це тоді, коли пізно. 2 роки тому не стало видатного митця, художнього керівника і головного диригента Поліського державного ансамблю пісні і танцю «Льонок», автора численних поетичних та музичних збірок, відомих у народі пісень Івана Сльоти. Відходять у вічність творці, а їхні пісні залишаються з нами. У місті Житомир проводився всеукраїнський фестиваль імені Івана Сльоти «Альон цвіте». У фестивалі брали участь 42 аматорські колективи та окремі виконавці. Черкаську область представив народний фольклорний ансамбль обрядової пісні «Свашечки» Вишневського сільського будинку культури Драбівського району. І знову перемога. «Свашечок» нагородили дипломом лауреата Всеукраїнського фестивалю імені Івана Сльоти. Чимало перемог на престижних конкурсах завойовував цей творчий колектив, керівником якого є Ольга Яківна Компанець, жінка, для якої пісня стала життям. А родом вона з мальовничої Драбівщини, 13-та дитина в родині. Вся сім'я її була співочою з дитинства, всі навчені працювати. І цю любов до землі, до праці і пісні, яка завжди супроводжувала родину і в радощах, і в печалі, пронесла Ольга Яківна через все життя. А сама природа підказує сюжети. Літо шатро із квітчасту осицю в лузі розкинуло барви строкаті, а понад шляхом стояла криниця. В ній відбивалося небо зірчате, а згадувать буду літо циганське. В ньому так вільно бояли вітри, мрії мої тепер чудернацькі, сонце і взимку грій і світи. Oh!
Звучать в садах пташині арії, розвеснені, веселі, гарні, а птахи сонячні, легенькі, гойдають їй гілки тоненькі, і не хапаються завіти, бо можуть кожну мить злетіти. Дивлюсь на них і мати хочу цю вільну доленьку співочу. Скільки ж літ тримається народний фольклорний ансамбль обрядової пісні «Свашечки» Вишневського сільського будинку культури Драбівського району, і завдяки ентузіазму, великій волі творити щось нове і нове, радувати шанувальників обрядової пісні Ольги Якимі Компанець. Жінка ця пережила чимало бід, тривалий час хворіє, та знову і знову збирає своїх дорогих подруг, і їдуть вони на фестивалі і перемагають, співають так трепетно, бо душі мають солов'їні українські. Я журі, що ми літві далеко, ти його черешенько чекай. Не жури, що ми літві далеко, ти його черешенько чекай. Ой, черешенько, ще й квітуча я, скільки цвіту білого. Ти чекаєш милого.